На Майдані байкери спілкуються, показують трюки на байках, фотографуються. Тут вони створили мотоколо. Це в рамках фестивалю такий байк-фест. Ми робимо свою байкерську колону, катаємося по місту. Це вже у нас традиційно, шостий рік поспіль. Ну і приїжджаємо завжди на Театральну площу. Приїхали вся Україна. Ну, мали бути поляки, що по тим чи іншим умовам, не знаю, немає їх. От. Я думаю, що на сьогоднішній момент десь порядка 200 мотоциклів тут є. Замечательні люди. Це чудові люди, чудовий захід, чудове місто. Ну дуже круто. Байкер і мотоцикліст – це різні люди. Байкер – це той, хто живе, його життя будується за принципом байкера. Мотоцикліст – це любитель, який взяв мотоцикл і прокатнувся. Будь мужиком. Ось девіз байкера. Це от девіз байкера. Ігор Скалій на парад байкерів приїхав з 7-річною донькою. Ну, любимо це в крові. Їздимо в третьому-четвертому поколінні. Ну, в кожного свій мотоцикл. Хтось їздить в кар'єрі, хтось в лісі, хтось любить швидкість, хтось любить спорт, хтось любить чопер. Я їжджу тільки з татом і мені подобається того, що це дуже швидко. Тато робить тільки один трюк зі мною, бо інші мені не можна робити. Тернополянка Оксана Савків вперше сіла на мотоцикл у 17 років. Зараз їй 27. Дівчина працює на лайнері, подорожує морем. Розповіла, як тільки повертається додому, пересідає на мотоцикл. Мене можна вважати просто мотоциклістом, тому що їжджу я рідко. З моєю роботою я приблизно, не знаю, 80% часу проводжу в морі, і тому повністю в байкерські руки я війти не можу. А байкери так, це спосіб життя. Вони підстроюють сім'ю, роботу, все для того, щоб їздити. Мені ще до того треба йти. Команда компанії «Юнайс» пропонує кожному. Ми зараз знаходимося на театральному майдані у Тернополі. Тут локація фестивалю «Файне місто» «Байкфест». Рушає Дмитро Сивий з Луцька на параді байкерів. Дмитро на своєму байку з Луцька до Тернополя доїхав за 2 години. Нас взагалі приїхало двоє, от, ще з Луцька, я не знаю, чи хтось є. Ну, бачив багато з Івано-Франківська, от, приїжджали зі Львова. По дорозі зустріли туриста з Кореї їхав, от, ну, він там по всьому світу їздить. Я минулого року приїжджав теж на «Файне місто». З кожним роком все краще і краще стає. Організація так само покращується, набагато більше атракцій стає. У центрі міста «Байкфест» тривав протягом години. Далі байкери вирушили на іподром, де відбувається фестиваль «Файне місто». Світлана Шумна, Андрій Прокопів. Новини.